Шановні пані консул, преподобні отці, шановні гості та члени Римсько-католицького дворічного товариства України. Переді мною дуже важке завдання, щоб у 5 хвилин представити столітню історію теологічного товариства. Телеграфічно це виглядало так. Щоб могло повстати теологічне товариство, потрібні були теологи-науковці. А вони потребують університетів. Відтак у 1608 році у Львові повстала єзуїтська колегія, яка у 1661 році була перетворена в єзуїтський університет з двома факультетами – юридичним та медичним. Його засновником був король Ян Казимир, який видав підтверджуючий акт 5 лютого 1661 року. У 1758 році король Август III підтвердив Львівський вуз двома факультетами – теологічним та філософським і назвав його академічною школою. У 20 столітті цей університет сягнув рівня європейських вузів і став третім серед польських університетів – Варшава, Краків, Львів. Серед викладачів університету були також святі люди, наш покровитель – святий Йосип Більчевський. 23 лютого 1924 року на базі університету покликано польське теологічне товариство, ініціатором якого був отець професор Стефан Шадельський. На голову товариства покликано отця Казимира Вайса, бувшого ректора університету. Його заступником став саме отець Стефан Шадельський, а секретарем Олексій Клявик, скарбником отець Петро Стах. Ініціатива львівських професорів-теологів швидко розійшлася по богословських факультетах у Польщі, бо вже в перших 5 років в усіх теологічних факультетах існувало польське теологічне товариство. Під час Другої світової війни тимчасово товариство припинило свою діяльність і відновило її у 1946 році на загальнопольському з'їзді теологів у Любліні. У цьому ж самому році польське теологічне товариство було зареєстровано у Кракові. Яка була його діяльність? Товариство проводило свою діяльність через розповсюджування теологічних наук за допомогою різноманітних лекцій і богословських видань. А також воно провадило бібліотечну діяльність. У роках 1924-46 науковим журналом було «Collectanea Theologica», а від 1969 року став журнал «Analecta Cracoviensia». Сьогодні головне правління Польського теологічного товариства знаходиться у Кракові. Воно має своє видавництво «Унум» і діє у 16 секціях та має 16 відділів в різних містах Польщі. Яким був стан богословських наук в Україні після 1946 року, коли саме з теренів Східної Галичини переселено поляків, а серед них – видатних теологів-науковців? Відтак, у Радянському Союзі існували дві духовні семінарії у Ризі для кандидатів до духовенства з цілого Радянського Союзу, а у Вільнюсі – лише для литовців. Викладачам та студентам не дозволялося провадити наукової богословської діяльності, натомість вірні отримували релігійну і катехетичну науку, тобто знання, у храмах, куди вони їхали здалеку на великі свята. Лише в 90-х роках ХХ століття невелика група молоді з України, зацікавлена теологічною наукою, розпочала богословське навчання в європейських вузах. На жаль, не усі повернулися в Україну після закінчення навчання, і не усі продовжують наукову діяльність в галузі теології. Навіть серед тих, котрі повернулися. Також сьогодні наша держава не до кінця зацікавлена такою академічною дисципліною, як теологія, тому що у державних університетах не існують богословські факультети.
Завдяки відновленню римо-католицьких структур в Україні в 90-х роках повстали духовні семінарії в Кам'янці-Подільській дієцезі в місті Городок-Подільський у 1991 році, у Київсько-Житомирській дієцезії у селищі Ворзель в 95-му році та у Львівській архідієцезії у грудні 1996 року у Львові-Бруховичах. У Києві отці домінікани у 1992 році покликали до існування Інститут релігійних наук імені Святого Томи Аквінського. Цього ж самого року у Городку Подільському появився Інститут релігійних наук імені Непорочної Діви Марії, який спершу існував як катехетичні курси, а лише від 1998 року як інститут. У 2009 році в Брюховичах біля Львова покликано стараннями митрополита Мечислава Мокшинського до існування Теологічний інститут імені Святого Йосипа Більчевського. Між тими всіма богословськими закладами, які я перерахувала, семінаріями та іншими, існує тісна наукова співпраця. І також запрошуються з викладами професори із Польщі, які ведуть заняття з богословських дисциплін. Рівень навчання виявляється високим, про що свідчать іспити екс-універса і захисти магістерських робіт. Більш здібні студенти продовжують навчання у вузах Польщі, України, Італії, а після повернення діляться здобутими знаннями вже як викладачі. У 90-ті роковини від заснування Польського теологічного товариства у Львові львівський архієпископ Мечислав Мокшицький за ініціативи отця доктора Яцика Ульяша, директора теологічного інституту, реактивував діяльність теологічного товариства, що сталося 8 лютого 2014 року. Сьогодні товариство, це реактивоване, відновлене, називається Римсько-католицьким теологічним товариством в Україні, але залишається безпосереднім спадкоємцем традиції Польського теологічного товариства. Його покровителем надалі є святий Йоанн Скент, ось тут є зараз з нами присутні його реліквії. Сьогодні до складу правління товариства входять голова, отець доктор габілітований Казимир Мікуцький, його заступник, отець доктор Яцик Ульяш, скарбник, пані доктор Орися Уська і секретар Дерзяк Любов. До Римсько-католицького теологічного товариства в Україні належить сьогодні 43 члени. Це католицькі викладачі з різних навчальних закладів України та Польщі. Свої наукові здобутки вони представляють на богословських симпозіумах і у різних богословських видавництвах Польщі, а особливо на сторінках студія Леополінзі. На засіданнях товариства відбуваються презентації захищених докторських та габілітаційних дисертацій. І воно є співорганізатором наукових симпозіумів, а його члени беруть активну участь у науковій діяльності в Україні, Польщі, Румунії, Словакії та інших державах. Ми розуміємо, що для того, щоб традиція розвивалася і передавалася з покоління в покоління, необхідно, щоб товариство збільшувалося і чисельно, і якісно. У зв'язку із цим щиро запрошуємо усіх, хто вже осягнув ступінь магістра теології, до того, щоб стати активним членом відновленого товариства теологічного в Україні. І це, на мою думку, стане дуже гарним подарунком на його столітній ювілей. Дякую за увагу. Дякую, пані Люба. Adesso vogliamo sentire la lezione del nostro ospite, Kardynał Ludwik Herhard Miller. Misto Boha i misto Ludyny schidno z Anzilko Judeus Caritas est Świętego Otca Benedykta XVI. I poproszę nasz pani doktor Olisię Uśkę o tekst ukraiński. На українській мові.
That's an Inuit. Cari amici, liebe Freunde, дорогі друзі, für mich eine große Freude und Ehre, mit Ihnen zusammen zu sein. Для мене велика радість бути зараз з вами. Dass wir miteinander sprechen über unseren christlichen Glauben. Щоб ми з вами разом обговорювали нашу християнську віру. Und zwar auf eine theologische Weise. І в теологічний спосіб. Unser Glaube ist ja nicht einfach eine subjektive Gefühlssache. Взагалі наша віра – це суб'єктивна сфера почуттів. Und ist Anteilnahme an der Erkenntnis Gottes. Але це і участь у пізнаванні Бога. Gott, Christus ist Logos, die Vernunft. Господь Христос є логосом, розумом. Und durch den Heiligen Geist haben wir im Glauben an dem Logos Gottes teil. І через Святого Духа ми можемо взяти участь у логосі Бога. Das ist ja der allgemeine Heilswille Gottes, dass alle Menschen gerettet werden und zur Erkenntnis der Wahrheit gelangen. І це загальна тема спасіння Бога, щоб ми всі були спасені і могли через нашу віру дійти до Бога. Als ich bei manchen Freunden gesagt habe, ich fahre jetzt in die Ukraine, haben alle gesagt, nein, nein, nein. Коли я своїм деяким друзям сказав, я зараз їду в Україну, всі сказали ні-ні-ні. Aber ich bin ja nicht so irgendein Professor, sondern Professor der Theologie. Але я не просто професор, я професор теології. Und deshalb müssen wir ja auch dann wie der gute Hirt. І я тому мушу як добрий пастир. Da sein für die anderen. Бути тут для інших. Und wenn der Wolf kommt, dürfen wir auch nicht fliehen, ne? І коли прийде вовк, ми не маємо права втекти. Wenn Jesus sein Leben eingesetzt hat. Тому що Христос приніс життя. Dann kann man auch von uns erwarten, dass man nicht nur einfach in der sicheren Zone des Westens bleibt. Коли Христос віддав життя, ми маємо право залишатися у стабільності і безпечному житті Заходу. Und dass wir auf diese Weise Solidarität und Mitbrüderlichkeit zeigen. І ми маємо показати таким чином також нашу солідарність і нашу братерські відношення. Außerdem ist das unser Leben immer in Gottes Hand. І окрім цього, наше життя – це завжди на службі Богу. Deshalb ist das sozusagen sub specie eternitatis besser, wenn man vielleicht in einer ganz wichtigen Sache dann sein Leben beendet, als wenn man vielleicht irgendwie zu Hause friedlich im Bett stirbt. І для нашого вічного життя набагато краще, коли ми віддамо життя у важливих справах, ніж коли ми просто помремо вдома в ліжку. Unser Thema ist ja heute Deus Caritas. І наша сьогоднішня тема – Господь Милосердя. Das wissen wir ja auch, dass die Liebe Gottes, die Gott die Menschen so sehr geliebt hat, dass er seinen einzigen Sohn für uns dahingab am Kreuz. І ми знаємо, що Господь так полюбив нас, що він свого власного сина віддав за нас на хресті. Damit wir durch den Glauben das Leben haben. Щоб ми через віру мали життя. Man Theologie studiert, weiß man auch viel von der Geschichte. І якщо хто вивчає теологію, знає багато історії. Da wird man oft gefragt, warum ich dann im letzten Sinn Christ bin. Im tiefsten Sinn, warum man Christ ist. І коли нас питають, чому ми християни в такому глибокому значенні цього слова? Wenn man so in der Geschichte sich umschaut, von Alexander dem Großen, Cäsar, Stalin, Hitler, Medvedev und alle diese Verrückten. Коли ми подивимося на історію всіх цих божевільних, Олександра Великого, Сталіна, Гітлера, Медведєва,
vielleicht auch große positive Gestalten, die in der Wissenschaft etwas geleistet haben. Але також на інші особи, які в науці досягли багато. Dann bleibt am letzten entscheidenden Moment nur Jesus, der Sohn Gottes, auf den man im Leben und im Sterben seine Hoffnung setzen kann. То врешті-решт залишається тільки Ісус, Син Бога, в якому можна скласти в житті і в смерті свою надію. Das ist die entscheidende Frage, wer kann dir beistehen in der Stunde deines Todes? І це вирішальне питання. Хто буде стояти біля тебе в момент твоєї смерті? Und dort ist die Wahrheit. І Господь – це правда. Deshalb sagt Jesus, ich bin die Wahrheit. І тому каже Ісус, я є правда. Dann können die mit ihrer Propaganda kommen, wie sie wollen. І ті всі решта можуть приходити своєю пропагандою, так, скільки хочуть. Von Goebbels bis Putin. Починаючи з Геббельса, закінчуючи Путіном. Wir unterschauen die Lüge, die Wahrheit ist auf der Seite Christi. І коли ми дивимося через брехню, то все, крізь брехню, то все рівно ми бачимо, що правда по стороні Христа. Il ventesimo secolo è stato caratterizzato da ideologie e uomini che hanno voluto imporre la loro volontà al mondo, incoranti della felicità di milioni di persone. Stalin, Hitler, Pol Pot, Mao Zedong o loro epigoni credevano e credono che le proprie idee fossero la salvezza del mondo, Grande Russia. E che il nuovo essere umano dovesse essere creato, costruito a loro immagine e somiglianza e benedetto secondo la loro logica. Ancora oggi sperimentiamo come terroristi, sfruttatori e prepotenti senza scrupoli, a volte anche in nome di Dio, questi musulmani terroristi, dichiarano l'odio e la violenza come i mezzi per un mondo futuro migliore, ma noi al contrario con l'amore di Dio. Місто Бога і людини, згідно з енциклікою Папи Бенедикта XVI Deus Caritas Est. 20-те століття характеризують ідеології та люди, які хотіли нав'язати свою волю світові, незважаючи на щастя мільйонів людей. Сталін, Гітлер, Пол Пот, Мао Цзедун вірили, що їхні ідеї є порятунком світу і що нову людину слід створити, сконструювати за їхнім образом і подобою та благословляти відповідно до їхньої логіки. Навіть сьогодні ми відчуваємо, як терористи, експлуататори та визискувачі безсовісті, іноді навіть в ім'я Бога, проголошують ненависть і насильство засобом до кращого майбутнього світу. Християнство ж навпаки є релігією любові, любові, якої Бог щедро обдаровує всіх нас. І наша відповідь у вірності Богові та милосерді до інших є реалізацією людських істот. І як читаємо в енцикліці, оскільки Бог полюбив нас першим, любов більше не є просто заповіддю, але відповіддю на дар бути любовим. Бог йде нам на зустріч. Любов до Бога, любов до ближнього є в центрі християнської віри, у творчій, відкупительній і вдосконалюючій силі Бога Отця, Сина і Святого Духа. Любов і ненависть між цими альтернативами здійсниться доля світу і кожної окремої людини. Перший пункт – єдність любові в творінні та в історії спасіння. Любов можна неправильно розуміти як простий моральний заклик. Нерелевантний заклик до добра, то як реальний світ, безстрашно продовжує йти своїм шляхом ненависті й егоїзму, індивідуалізму і абсолютного егоїзму. Але ми також можемо запитати себе, чому ХХ століття породило не лише монстрів, а й таких людей, як Махатма Ганді, брат Роже Шульц, Максиміліан Кольбе, мати Тереза і папа Йоанн Павло ІІ. Або тепер багато людей, які самовіддано присвятилися служінню біженцям та переслідуватим людям з Близького Сходу. Християни – це ті, що вірили в любов. Бути християнином означає зустрітися з особою Ісуса з Назарета. У ньому всі Божі обітниці стали реальними та дієвими. Любов до Бога і любов до ближнього – тісно поєднані в ньому.
як вони простежились в історії об'явлення та віри вибраного народу Ізраїля. Ось чому визнавання Бога у свідченні – Бог є любов, і хто перебуває в любові, той перебуває в Бозі, і Бог перебуває в ньому. Це визнання є єдиним і надійним шляхом до майбутнього, повного світла, як у часі історії та вдосконалення людини в вічній любові до Бога. В першій частині своєї енцикліки Папа пояснював єдність любові у творінні та історії спасіння. Та як в другій частині, він практично покликається на Карітас. Йдеться про дію церкви як спільноти любові. Наш образ Бога, і отже наш образ людства, надзвичайно залежить від тлумачення того, що таке любов. Ми говоримо про любов у всіх успішних людських стосунках, які деякою мірою стосуються сенсу та наповнення життя. Ми говоримо про любов між братами і сестрами, батьками та дітьми, між родичами та друзями. Але є також любов до роботи, мистецтва, музики та науки. Проте найвищим пунктом бачення, в якому йдеться про любов у всіх культурах, і особливо в контексті біблійного об'явлення, є духовна і фізична спільнота чоловіка і жінки у шлюбі. Через інтимну єдність людської істоти в дусі та матерії, в душі і тілі, ерос тілесного бажання та філія і агапе, любов, яка дарує себе, має бути нероздільною. Йдеться про очищення від всіх егоїстичних імпульсів, які зрештою роблять людей рабами свого его чи комерціалізованої індустрії задоволення. Метою є об'єднання душі і тіла та відкритість до ближнього, дарування себе чи в жертвенні своєї особи, так само, як Христос віддав себе Отцеві на хресті за спасіння світу. За задумом Творця, людина створена так, що вона може бути завойована лише тоді, коли віддає себе тому, кого любить, і так входить з ним в спілкування любові. Це також відповідає запереченням філософа Фрідриха Ніцше проти християнства, згідно з яким християнство дало Еросу випити отруту, хоча Ерос не помер від неї. Але люди були змушені мати погану совість. Їхні біологічні та природні імпульси були оголошені пороками. Однак логос і біос не можна протиставляти або розділяти як дві абсолютно окремі сфери. Є ворожнеча до тіла, яке бачить людину як чистий дух поза його біологічними умовами існування, і споживацьке ідолопоклонство тілу, яке лише хоче позбутися духа і етосу, як надбудови потойбіччя, руйнує любов. Справжня любов бажає вічності, тільки ти і назавжди. Тому моногамний шлюб чоловіка та жінки з добром шлюбу відповідає вірі в єдиного Бога, яка стала стрижнем ідентичності народу Божого Ізраїля, bonum fidei, trollis et sacramenti. Це свідчить про те, що новизна біблійної віри в Ізраїлі та в церкві полягає в нерозривному зв'язку між образом Божим і образом людини. Пункт 2. Що абсолютного нового в біблійній вірі в Бога? Відкиньмо часто викривлені підходи до розуміння божественного в політеїстичних релігіях і погляньмо на розуміння Бога Аристотелем на висоті грецької філософії, яка знає лише одного Бога, двигун, якого може осягнути людська думка, primum movens, quod ad nullum movetur, як сказав святий Тома Аквіну. Але Бог є тим, кого люблять і шукають всі сущі. Він не той, хто любить тільки себе самого і потребує любові, хто не має співчуття. Юдаїзм і християнство також визнають Бога як найвище буття, summum ens. Але абсолютна новизна полягає в тому, що Бог – творець світу, і той, хто обрав Ізраїля своїм народом, є Богом, сповненим любові та милосердя. Так, Ероса також можна впізнати в його любові до свого народу. Він є ревнивим Богом, сказаним аналогічно в метафоричному сенсі. Він сповнений обурення через впертість, байдужість і брак любові, з яким ізраїльтяни намагались покарати його. Але більшою є його пристрасна любов до впертих і грішних людей. Подібно до того, як наречений любить свою наречену і палко бажає її, а на її невірність відповідає ще більшою любові, так і Бог любить свою іноді невірну наречену Ізраїлю. В Новому Завіті ми маємо не просто нові ідеї. Нове міститься в особі Христа, Логоса, втіленого Слова, розуму та любові Бога. У своїй пристрасній любові до людей Бог іде на хрест в людській природі Ісуса. Дивлячись на поранене тіло Сина Отця, Його проколене серце, ми можемо зрозуміти, що означає «Бог є любов».
Любов Бога у Христі є реальна і присутня в звершенні Євхаристії. Тут ми отримуємо не лише статичну об'єктивну любов Христа, це нас притягує. У жертві церкви члени її тіла стають єдиними з тим, хто є головою тіла, його церкви. Так само, як Ісус повністю віддав себе нам, так і ми можемо бути християнами, лише відкриваючись людям і віддаючи себе. Тому що з Христом і через Нього, і з Ним ми вже повністю передані Небесному Отцеві у спільноті Сина з Отцем у Святому Дусі, в повному супричасті обожненої любові. Ми в Бозі, і Бог живе в нас. Це містичне єднання з Ісусом в жертвуванні себе та причасті, як в спільноті життя з Ним і членами Його тіла, братами і сестрами, має, як каже Папа Бенедикт XVI, соціальний характер. Пункт 3. Єдність у Христі. Було б абсолютно неправильно, якби ми хотіли розділити християнство на три різні комплекси, а саме віру, мораль та етику, і нарешті богослужіння та літургію. У Христі любов до Бога і до ближнього, ортодоксія і ортопраксія є як два боки медалі. Однак у наших міркуваннях і розмовах з іншими ми завжди стикаємося з двома запереченнями. Чи можна любити Бога, якщо ми його не бачимо? І чи можна наказати любов? Треба любити Бога і ближнього. Звичайно, Бог невидимий для наших фізичних очей. Ніхто ніколи Бога не бачив. Єдинородний Син, що в Отцевому лоні, той об'явив. Хто мене бачив, той бачив Отця. Як же ти говориш, покажи нам Отця. Так, ми бачили це своїми очима, ми чули це нашими вухами, і ми торкались своїми руками. Слово життя та спільність з Отцем через Христа. Учні бачили та відчували любов Бога, коли Ісус зцілював хворих, повертав маргіналізованих до спільності, воскрешав померлого сина його матері, проповідував Євангеліє бідним і тішав засмучених. І Він залишається з нами, виконуючи прохання учнів з Емауса через своє слово, таїнство, Євхаристію, вислухану молитву і любов, яку ми відчуваємо і можемо дати. Якщо любов – це не просто почуття, а дозвіл долучитись до історії любові Бога з людьми, то ми вчимося очима Бога бачити неприємне, надокучливе і нудне, навіть свого ворога. Тоді стає можливим виконання заповіді любові. Вирвемо щось з нашої нездатності любити за допомогою благодаті Духа, правди і любові. Ми передаємо лише те, що отримали самі. Любов росте через любов. Тому любов ніколи не може залишатися лише релігійним обов'язком. Любов робить вас чутливими до Бога і ближнього. І якби я роздав бідним все, що маю, то якби віддав моє тіло на спалення, але не мав любові, то я не мав би жодної користі. Це послання до Коринтян. Пункт 4. Caritas et Diaconia. Церква є спільнотою в Божій любові. Любов – це Бог, який відкриває нам людям своє потрійне життя. Бог створює світ з любові і кличе людей бути його улюбленими синами та дочками. Син стає одним з нас у втіленні. Це показує, що любов – це більше, ніж необов'язкове почуття. Це радше активне дарування себе. У своїй кривавій смерті Він відкриває нам своє серце. Ми в безпеці в Божому серці. Нехай Дух Отця і Сина вливається в серця всіх людей, всієї церкви і в нас особисто. Щоб ми, як Ісус, який виконував служіння обмивання ніг, могли бути звільнені від всієї гордині. Тільки Святий Дух перебуває в серці церкви. Усі дії, думки та почуття Його учнів стають вираженням і повідомленням Божої любові у світі. Тому літургія, мартирія і діаконія нероздільні. Caritas або діаконія є вираженням сутності церкви. У книзі Діянь сказано, всі віруючі були вкупі і все мали спільним. Вони продавали свої маєтки та достатки, роздавали їх всім, як кому чого треба було. У міру зростання церкви виникла необхідність організації Caritasу на рівні парафії, місцевої церкви, дієцезії, а сьогодні навіть більше на національному та світовому рівнях церковної благодійності. З часів оців церкви є достатньо прикладів того, що особливо погано бачили турботливу працю християн. І церква щодо бідних і нужденних, як особливу рису християн. Як шестирічний хлопчик, імператор Юліан Підступник був свідком загибелі свого батька та його родичів від рук імператора Констанція, сина імператора Константина, який, здавалося, був християнином. Та Юліан, незважаючи на те, що отримав християнську освіту,
Під пильним оком єпископа Євсевія з Нікомедії наслідок цього став палким противником християнства, що вилилося в справжню ненависть. Коли він хотів відновити своє непоганство, він протиставляв церкві язичницькій організації благодійності, оскільки християнство стало таким популярним саме завдяки практиці милосердя. Отже, організований Карітас – це не лише гуманітарна діяльність в справах добробуту, яку також можна делегувати державі чи іншим органам, а й частина сутності церкви та є неодмінним вираженням її ідентичності. Церква – це родина Божа в світі, в якій не має бути нужденних, бо кожен ділиться тим, що має. Пункт 5. Зберігся в людському єстві. З Христом подолайте нелюдяність. Енцикліка також звертається до великих соціальних потрясінь Європи 19 та 20 століть, викликаних промисловою та науковою революцією. З епохи просвітництва 18 століття розвинулася віра в прогрес, яка мала найбільший історичний вплив у ліберальному капіталізмі та соціалістичному марксизмі. Капіталізм зацікавлений у вигоді здібних на кошти широкої громадськості. Для неї християнське соціальне вчення, засноване на солідарності та соціальній справедливості, виглядає як продукт потипічної етики, переможений суворими законами ринку. Марксизм вважає, що він може розв'язати протистояння між капіталом і працею шляхом примусового створення безкласового суспільства. Християнське милосердя проголошено стабілізатором несправедливого суспільного ладу, засобом заспокоєння сумління можновладців з ілюзорним посиланням на краще загробне життя. Незважаючи на політичні відмінності, обидві системи мають одну спільну рису – їхню нелюдяність. Християнська соціальна доктрина не базується на недосяжних утопіях. Вона передбачає, що справедливості та солідарності в суспільстві можна досягти шляхом розумних дій на основі правової системи. Церква, як таїнство спасіння, не має прямого політичного мандату. Вона не може замінити державу, яка повинна створити справедливий соціальний порядок у політичних дебатах між соціальними групами та за участю всіх громадян. Справедливість є метою, а отже і внутрішньою мірою кожної політики. Однак те, чого держава не може досягти, але до чого покликані християни як особа і церква як спільнота, це зробити любов відчутною в любові до Бога і до ближнього. Що ви зробили найменшому з моїх братів, те ви мені зробили. Важливим завданням мирян є участь у створенні справедливих структур і менталітету в роботі та політиці. Оскільки справедливість і солідарність випливає з загальнолюдського розуму, взаємодія з людьми інших релігій або суто гуманістичних поглядів також можлива і потрібна. Вона також містить добру співпрацю між церковними благодійними установами та державними та незалежними організаціями. Але жодний соціальний порядок, яким би оптимальним він не був, не зможе усунути всі людські страждання. Тут є місце для благодійної діяльності кожного християнина та організованої допоміжної роботи церковних установ. Конкретна діяльність любові полягає в переживанні Божої любові до людей в їхніх духовних, релігійних, емоційних і фізичних потребах. Через посередництво тих, хто працює від імені християн, люди можуть навчитися, що людська гідність не може бути втрачена в усій земній крихкості, тому що вона випливає з любові Бога і вливається в неї.